Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі «Калузьке міське телебачення». До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Наталія Квасюк. Лютого на Прикарпатті перебувала ділова делегація Малопольського воєводства Республіки Польща. За цей час візиту польська делегація зустрілася із представниками правоохоронних органів Прикарпаття та з працівниками органів місцевого самоврядування міст Івано-Франківська, Калуша, Яремше, Калузького і Богородчанського районів партнерів польської сторони. Наше місто відвідав бургомістер Горліце Вітольд Кохан, який перебував у складі польської делегації. Його зустріч була запланована з керівниками управлінь та навчальних закладів міста в Калузькій міській раді. Представляючи гостя з Польщі, керуюча справами міськвиконкому Наталія Бабій нагадала присутнім, що в 2000 році між Калушем і Горліце було укладено меморандум про співпрацю, який передбачає тісне і довготривале співробітництво між громадами обох міст, сприяння у розвитку малого бізнесу, культурну співпрацю і обмін художніми колективами, проведення спільних спортивних заходів тощо. І тому, зазначила Наталія Йосипівна, перебуваючи у складі Малопольського воєводства Республіки Польща, яка перебувала на Прикарпатті, Вітольд Кохан виявив бажання завітати до Калуша. На діловій зустрічі калушани презентували бургомістру пілотний проект щодо адміністративної реформи, яку найближчим часом планують провадити в Калуші та районі. Зокрема, начальник відділу внутрішньої політики і зв'язків з громадськістю міської ради Микола Шинкар наголосив, що в основу проекту взято польський досвід, а саме польські уроки. Коли саме розпочнеться реформа, ще точно невідомо. Зараз над проектом працюють експерти та міжнародні організації. Так, протягом 2 місяців цей проект має бути обговорений на сесії обласної ради. Про адміністративно-територіальну реформу в Польщі, яка тривала в цій країні 10 років, розповів бургомістр Вітольд Кохан. Хочав крочутко повідомити, на чим полягала reforma samorządu, reforma administracji w Polsce, jakie miała etapy. Chciałem, aczkolwiek nie jestem przygotowany do tego, ale z moich doświadczeń powiedzieć kilka uwag, co było w tym, co w Polsce się zrobiło dobre, a co złe. No tak, żeby was przestrzec przed tym, co złe oczywiście. Z swojego doświadczenia roboty ja nie zawsze gotowy do tego występu, ale kilka zauważeń mogę, z kilkoma zauważeniami mogę z wami podzielić. Co było złe wprowadzone w Polsce i co wy nie dopuścili tych pomyłek. I zakończę tym, co się aktualnie u nas dzieje, jakie zmiany w samorządzie zachodzą albo mogą zajść. I zakończę tym, co u nas na dzień dzisiejszy odbywa się u samowiadowania miejscowemu, щоб ви були Po pierwsze, potwierdzam to, co pan przedstawiał w prezentacji. Pierwszy etap reformy samorządu, powstanie gmin, takich gmin, gdzie mieliśmy rady gmin, które były wybierane przez ludzi i te rady wybierały wójta, burmistrza i zarząd, to była prawdziwa rewolucja, to była niezwykle pozytywna zmiana w Polsce na korzyść. Własne wybory golów сільських рад в Польщі на момент створення адміністративної реформи. В 90-му році. В 90-му році. Це була велика революція в зміні свідомості людей. Це було найважливіше про той крок, про який ви говорили в своєму виступі. І автентично спровадувало зрост активності społecznej. Mieszkańcy brali duży udział w wyborach, bo wiedzieli, że dzięki temu mogą mieć wpływ na to, co się u nich dzieje. I to spowodowało do aktywności населення, bo oni zobaczyli, że oni mogą brać bezpośrednio udział w tym, co w tych ważnych zmianach u kierowania ich terytorium. Z czasem, w miarę upływu lat, narastała świadomość, że ta reforma jest niepełna, że w sytuacji, gdy mamy miasto, gminę samorządową, a już rejon і воєводство тільки рządowe, що то не działa, що то є зле. За кілька років зрозуміли, що є якісь зауваження і помилки в цій реформі, що місто, яке має уряд самоврядування, а район з боку не має ще цього. Тобто за кілька років зрозуміли, що є якісь зауваження до реформи. Загалом реформа в Польщі пройшла небезболісно, і деякі нюанси відчуваються і досі, зазначив бургомістер. Щоб уникнути ті самі помилки, що й поляки при впровадженні пілотного проекту, Вітольд Кохан назвав основні деталі, які потрібно обійти при застосуванні адмінреформи. В Польщі маємо 370 повітів і 16 воєвод. Виявилося, що ми маємо 16 областей і 370 районів. Dlaczego так się стало? Чому так сталося? Ну, тут się вдала велика політика. No, był aktywny poseł, jeden czy drugi,
Bycie powiatem czy województwem to był prestiż, pieniądze, administracja. No i rozpoczęła się polityczna walka o to, gdzie te powiaty będą, gdzie nie będzie, gdzie te województwa będą, a gdzie ich nie będzie. I jak zwykle polityka stała przyczyną takich nieporozumień? Wy zrozumiele, proszę. I przez to ta reforma jest słabsza i ten kształt jest słabszy niż powinien być. I ta reforma jest nabagato słabsza niż powinna być. I to jest jeden błąd polskiej reformy. Drugi. Це був перша помилка реформи, а про другий? Другий полягав на тим, що компетенції повіату і воєводств мали бути міцніші, бо мало бути рівночасно зліквідована дуже лічба агенцій і фундуші цільових на поземі краєвим. Компетенція району і області на момент створення адміністраційної реформи мала бути потужніша. Після обговорення пілотного проєкту присутні в залі мали можливість висловити свої побажання, ідеї та пропозиції щодо можливих варіантів співпраці. Також цього дня Вітольд Кохан побував у навчальних закладах міста, а саме в Калузькій гімназії, у Вищому професійному училищі номер 7 та в другій спеціалізованій школі з поглибленим вивченням англійської мови. В цій школі діти вивчають польську мову, тож завітавши в установу в клас польської мови, бургомістр поспілкувався із дітьми на рідній для нього мові, чим був і приємно вражений. В день відкриття кардіологічного відділення 20 лютого дочекалося свого відкриття і діагностичне відділення. На його ремонт було витрачено близько 300 тисяч гривень з міського бюджету. У відділення закуплено меблі на суму 25 тисяч гривень, інші видатки складають 70 тисяч гривень. Що тут зроблено за три тижні та які функції виконує відділення, розповів його завідувач Богдан Токарчук. Також він зазначив, що вони мають єдину в області машину для миття ендоскопів. У нашому діагностичному відділенні це проводяться такі слідуючі діагностичні обстеження. Це ультразвукове обстеження всіх внутрішніх органів, ультразвукове обстеження серця, щитовидної залози. Крім того, проводяться функціональне обстеження, це знімається кардіограма, іде діагностика захворювання серцево-судинної системи, проводяться спірометричні обстеження, електроенцефалографія. Крім того, спектр ендоскопічних досліджень, а саме гастрододеноскопія, відеоколоноскопія і бронхоскопія, тобто обстеження внутрішніх порожнистих органів, шлунку, дванадцятипалої кишки, товстого кишечника і діагностується захворювання бронхолегеневого дерева. Крім звичайних діагностичних обстежень, проводяться мініінвазивні ендоскопічні втручання, а саме видалення доброякісних новоутворів і зупинка кровотеч із верхніх і нижніх відділів шлунково-кишкового тракту. В нас частина відділення була зроблена, це ендоскопічний кабінет, а зараз відкрилися після ремонту кабінети ультразвукової діагностики. У нас є два кабінети, номер 1, номер 2, і кабінет електрокардіографії та кабінет спірометрії із ехоенцефалографією і електроенцефалографією. Ну і плюс кімнати для медперсоналу. Повністю зроблений це капітальний ремонт. Отже, обладнання, яке отримав відділ ще 2-3 роки тому, дозволяє робити значно більше досліджень та виявляти захворювання на ранніх стадіях. Особливо багато досліджень кишечника. Медики відзначають, щороку кількість хворих на рак товстого кишечника зростає приблизно на 10%. Обладнання, на якому працюють медики, дороговартісне і унікальне. Лише УЗД-апарат коштує 1 мільйон гривень. Кількість обстежень з року в рік зростає. Такої чисельності досліджень кишечника не здійснюють ніде в області, крім онкодиспансеру. Зараз медики мають змогу виявляти онкозахворювання на ранніх стадіях, що дає пацієнтам час вилікуватися. Зростання онкозахворювань товстого кишечника відбувається у всьому світі. Це наслідок споживання неякісної їжі. Якщо раніше такі захворювання виявляли у людей старшого віку, то зараз збільшується кількість хворих молодого працездатного віку. Захід, приурочений Міжнародному дню рідної мови, відбувся нещодавно в міській центральній бібліотеці. На свято завітали учні 3-ї школи та вихованці Палацу культури «Мінерал».
Свято рідної мови організували завідуюча міською центральною дитячою бібліотекою Богдана Михайлюк та бібліотекар Оксана Винор, які і виступили в ролі ведучих. Глядацьку аудиторію склали учні третьої школи. На заході розповідалося про те, що у листопаді 1999 році було проголошено Міжнародний день рідної мови, який вперше було відзначено 21 лютого 2000 року у Парижі. Заснування цього свята має велике значення, тому що за оцінками фахівців на сьогодні існує близько 6000 мов, і багатьом із них загрожує зникнення. Тому збереження мови та її розвиток – важливе завдання кожного народу. Учений Михайло Красуцький, поляк за походженням, який знав багато мов, ще у 1880 році довів, що українській мові щонайменше 7 тисяч років, а відомий сучасник, лінгвіст і педагог Іван Ющук науково обґрунтував, що вона існувала на території нинішньої України не менше як 3 тисячі років тому. Наскільки добре вивчають учні рідну мову у школі, показала вікторина, яку провела із дітьми працівник Палацу культури «Мінерал» Христина Базиляк. Свято рідної мови поєднали з українськими піснями, які виконала вихованка студії «Дует». Справжнім доповненням заходу стали вірші калузького поета Ростислава Михайловського. Тобто, якщо зникла і наша мова, то і ми залишимося десь там в небутті. Ніхто і не згадає про нас, але мова наша вічна і мова наша діти безсмертна. Коли я ще був таким маленьким, меншим таким, ще до школи не ходив, то я пам'ятаю, як моя бабуся читала вірш. Він був присвячений рідній мові, її написав відомий український поет і композитор Сидір Воробкевич. Слово рідне, мова рідна, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову мож забути, тож звуками тими ми до Бога мольбу склали ще дітьми малими. На тій мові ми співали, при грі розмовляли, на тій мові нам минуле наше розказали. І тому плекайте, діти, материнську мову і учіться говорити своїм рідним словом. Мова не стоїть на місці, вона збагачується новими словами, змінюється. У ній відображені національні особливості українського народу, його світосприйняття і світорозуміння. І хоча мова наша дуже давня, та сьогодні вона молода, чарівна і прекрасна, а особливо для нас, українців. Ти веселою, родливою, виконай сонце і тепло, намалюй я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була. Калуш багатий на різноманітні спортивні секції не лише для дітей, а й для дорослих. І не так давно молоді калушани почали займатися таким видом спорту, як скелелазання. На одне із тренувань «Люди-павуки» запросили кореспондентів Калузького міського телебачення та міського голову Ігора Насалика. Скелелазіння – це вид спорту, який полягає у вільному лазінні, найчастіше сходженню по природному або штучному рельєфу. Це самостійний вид спорту, який вийшов з альпінізму і нерозривно пов'язаний з ним. Калузькі прихильники цього виду спорту 3 роки тому об'єдналися в одну команду. Хлопці та дівчата стверджують, що скелелазіння – це маса адреналіну та задоволення. Люди-павуки підкоряли не лише вершини Карпат, а й Кавказу, а тренуються в приміщенні Калузької пожежної частини. Саме скелелазання в Калуші має досить таку давню історію. Свого часу, ще коли за Радянського Союзу, коли були досить тут потужні такі підприємства, це все дуже підтримувалося, скелелазання, альпінізм. Але так сталося, що ці 90-ті роки, воно якось це все менше сталося підтримуватися, вони поступово це все так якби затихло. Але якось так в нас зібралося такий гурт людей, які тобто цим зацікавилися, і ми згуртувалися і вирішили це відновити в Калуші. Тобто спочатку це як суто для себе, але з часом все більше і більше людей долучалося, це досить цікаво. І вже згодом нас вже зараз такі досить багато згуртувалося людей. Зараз команда спортсменів налічує 10 чоловік, які постійно займаються. В їх планах – створення громадської організації задля популяризації серед молоді цього виду спорту. Хлопці закликають своїх ровесників до здорового способу життя. Хочу додати, щоб всі бажаючі і навіть не бажаючі приходили до нас, спробували себе, а не просиджували на лавочках, випиваючи пиво, там, гризти всякі семечки. Це вже давно не актуально і не модно. І як дуже такий популярний вираз є – в здоровому тілі здоровий дух.
За словами міського голови Ігоря Насалика, який відвідав тренування, мерія обов'язково піде спортсменам на зустріч. Уже вирішено виділити 10 тисяч гривень на розвиток цього виду спорту у Калуші. Наразі команді потрібне власне приміщення для тренувань. Зі слів начальника у справах сім'ї, молоді і спорту Калузької міської ради Михайла Клима, влада міста зацікавлена в тому, щоб побільше молоді в місті займалися різними видами спорту. В місті Калуші є свобода дії всім спортсменам, всім бажаючим займатися улюбленим видом спорту. Сьогодні ми якраз в тій ситуації, коли ми бачимо заняття альпіністів, і зі сторони влади міста ми йдемо зазвичай на зустріч всім видам спорту, хто має бажання розвивати, в тому числі альпіністам. На сьогоднішній день їхня проблема номер один – це питання приміщення. Міська влада на чолі з міським головою йде на зустріч, і ми їм на вибір пропонуємо два приміщення. Це сцена ігрового залу спортивної школи «Сокіл» і приміщення стрілецького тиру на стадіоні «Хімік». На їхній вибір. Якщо вони вибирають одне із них, то ми, звичайно, підемо на зустріч і на умовах пільгової оренди ми, звичайно, їм надаємо це приміщення. Команда скелелазів наразі не має назви, та їх можна вже сміливо назвати «Люди-пауки». Детальніше про них можна дізнатися із соціальної мережі ВКонтакті, в групі «Скелелазіння в Калуші» та інші види активного відпочинку. З 23-24 лютого у манежі дитячо-юнацької спортивної школи управління освіти Калузької міської ради відбувся ювілейний 20-й легкоатлетичний турнір пам'яті майстра спорту Олексія Кобрина. У змаганнях взяли участь юні спортсмени з Івано-Франківської і Тернопільської областей. Навесні 1993 року у нашому місті вперше пройшов тоді ще обласний турнір з легкої атлетики, приурочений пам'яті відомого калузького тренера, майстра спорту Олексія Кобрина. З часом ці змагання стали традиційними і з року в рік розширювалася географія команд учасниць та збільшувалась кількість спортсменів. У ювілейному 20-му турнірі королева спорту зібрала команди з Городенки, Зборова, Коломиї, Тернополя, Івано-Франківська, Рожнятова, Долини, Бучача, Калуша та Калузького району. У манежі дитячо-юнацької спортивної школи управління освіти юні спортсмени мірялися силами у бігу на короткі та довгі дистанції, спортивній ходьбі, штовханні ядра, метанні молота, стрибках у висоту та у легкоатлетичних естафетах. Сьогодні ми проводимо 20-й. Уже по рахунку турнір. Турнір представницький. Завжди він проводився на хорошому такому організаційному рівні. Багато команд приймають в ньому участь. І приємно сказати, що якраз напередодні цього турніру у Долині відбулася нарада директорів спортивних шкіл області, які входять в систему освіти, де було підведено підсумки роботи спортивних шкіл за рік. І приємно відзначити, що по підсумках роботи за 2012 рік Калузька ДІСШ управління освіти вибрала перше місце. Це вже 20 років ми перші по результатам роботи. За кожен рік 19 років школа була перша підряд. Того року ми були треті, і цього року знову школа перша. Так що марку освіти міста Калуша ми тримаємо на належному рівні і, думаю, і будемо тримати. Змагання тривали 2 дні поспіль, і у кожному із проведених заліків відзначилися вихованці калузьких тренерів, показуючи високі результати і відстоюючи традиції нашої школи легкої атлетики. На найвищу сходинку п'єдесталу підіймалися Юрій Моспан, який показав найкращий результат у бігу на 200 метрів, Іван Уваров, який переміг на дистанції 300 метрів, Ірина Федак, яка першою подолала 300-метрову дистанцію, Мар'яна Федак, яка першою перетнула фінішну лінію на дистанції 600 метрів, Олександр Сундей та Христина Сундей, яким найкраще підкорилася кілометрова дистанція, Маркіян Долинка, який метнув молот на максимальну віддаль, а також найвправніші стрибуни у висоту Назар Вовчок та Зоряна Кривцун. Золоті медалі також здобула команда Калуша і в легкоатлетичній естафеті. Срібні нагороди вибороли Ірина Федак у бігу на 200 метрів, Назар Качак у бігу на 300 та 600 метрів, Юлія Червак у бігу на 300 та 600 метрів, Мар'яна Федак у бігу на кілометрову дистанцію та Олег Дзьон у спортивній ходьбі на 300 метрів.
Бронзовими призерами турніру стали Тетяна Саприкіна у бігу на дистанції 300 та 600 метрів, Іван Уваров у бігу на 300 метрів та Богдан Струков, який показав третій результат у штовханні ядра. Переможці та призери змагань нагороджені медалями і цінними призами від ЮСШ управління освіти та грамотами від управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту Калузької міської ради. 23 лютого виповнилося 7 років з дня заснування у Калуші міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». До цієї дати у приміщенні фізкультурно-спортивного клубу «Нафтохімік» проведено перший відкритий чемпіонат міста з настільного тенісу. 6-ту річницю з дня заснування Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» відзначив проведенням фінальних змагань першості Калуша зі стрибків на скакалці. Цього року свій день народження центр вирішив ознаменувати відкритою першістю міста з настільного тенісу. Допомогти в організації змагань погодився директор фізкультурно-спортивного клубу «Нафтохімік» Василь Худин. Адже у «Нафтохіміку» є чудова база та якісний інвентар для проведення тенісних турнірів. Взяти участь у змаганнях зголосилися 18 майстрів тенісної ракетки з Калуша, Івано-Франківська, Долини, Городенки та Тернопільщини. Тенісистів привітали директор ФСК «Нафтохімік» Василь Худин та директор Центру «Спорт для всіх» Олег Нижник, які побажали спортсменам перемоги у чесній грі. Слід зазначити, що за калузькими тенісними столами у напружених поєдинках змагалися і молоді 20-річні спортсмени, і тенісисти зі стажем, вік яких перетнув 60 років. Ми на турніри їдемо. У нас скоро буде у Франківську Покладинку турнір буде так само. Потім у Карпати, дуже такі представницькі турніри, навіть за границю приїжджають до нас. Ми все участвуємо постійно. Ну а насчет того, що я рухаюся, ну я привик до цього. Теніс – це так, як, знаєте, це так, як… Ну, як карате. Та ті самі рухи, та все, воно дає здоров'я, рух, реакцію прекрасну. Це, ну, дуже. Мені, наприклад, подобається це все. Це ми такі маленькі фанати, знаєте. Всюди по турнірах майже, ну, не по всіх, ну, де є можливість, ми їдемо, граємо. Змагання пройшли у 4 підгрупах, переможці яких зійшлися у боротьбі за медалі за коловою системою. За результатами проведених зустрічей, незаперечну перемогу здобув один з ініціаторів проведення цих змагань – калушанин Іван Тимчишин. Другу сходинку п'єдесталу посів також представник нашого міста Володимир Абрамов. А бронзову нагороду заслужив тенісист із Городенки Ігор Терлецький. Переможці та призери першості нагороджені кубками та грамотами фізкультурно-спортивного клубу «Нафтохімік». Від Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» вони отримали у подарунок футболки. Такі ж футболки приміряли на себе і найстарші учасники змагань Микола Лазорко з Городенки та Володимир Кирницький з міста Долини. Це була вся інформація, яку підготували мої колеги-журналісти. А я прощаюся з вами і хочу побажати вам вдалого робочого тижня. На все вам добре, хай щастить!